А тайландці яскравими святкуваннями відзначили день закінчення буддистського посту. Традиційно цього дня сотні монахів пропливають на човнах річкою у Бангкоку, яку прикрашають сотні різнобарвних стрічок. А з берегів віряни подають їм милостиню. У храмах тим часом готують смачне частування, адже монахи постували 3 місяці. У Таїланді це свято знаменує закінчення сезону дощів, тож буддисти вшановують богів і дякують їм за можливість зібрати врожай.